Брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. Слава Богу. Співали за радість, і тільки в ньому радість без кінця. Вона починається на землі і буде там. Но тільки нам треба остатися вірними Господу. А в нього є це. Хай Бог благословить. Всі ми, хто є, тішимося іменем Господнім. І як ми старші, так і ви молодші, нам завжди треба відповідь. На таку відповідь, як дає Господь, ніхто не може дати. Я читаю один неповний навіть стишок, певно, і ми будемо молитися, будемо просити Божого благословіння. Я впевнений, якщо кожен із нас, хто тут є, ми щиро відкриємо своє серце перед Господом і побажаємо, і в молитві скажемо, я хочу, Господі, відповідь від Тебе. Може звільнитися від якоїсь залежності, від якоїсь, ну розуміємо, що воно томить душу нашу, що воно в кінечному результаті приведе не до Господа, а в інше місце, яке ми не бажаємо, то відкриваємо найперше наше серце перед Господом. І Він буде сьогодні говорити через спів. Не тільки, щоб пророка ждати, так говорить Господь. Тут все сказано, сюди вникаємо. Наше право. В любий час. І коли ми з цим же бажанням прийдемо, щоб Бог нас навчив, Він обов'язково нам тут скаже. Слава Йому. Читаю. 31 глава Іова. 35 стишок. Всім відомі слова. О, якщо би хто вислухав мене, і вислухати вас і мене, ніхто так не може, як Господь. Хвала Йому. І ніхто так не може зрозуміти. Хтось послухав, його другі мишлення, і друге щось, проблема, або щось сталося, яке теж, може, переживала людина, його до цього привело. І він не може вам так посовітувати, бо у вас зовсім другі обставини привели до того томлення. Но є той, який вникає в все, слава йому. Читаю ще раз. О, якщо би хто вислухав мене, от моє желання, щоб Вседержитель відповідав мені. І якщо в нас таке желання, я вірю в того Господа, який мені відповідав. І не раз відповідав. І так відповідав, що я дивувався, казав, Господь, то тільки ти так можеш відповідати, ти так можеш вникати в діла. Він вникає в ваші діла. Слово Боже каже, що Він создав всіх нас. Хочем чи не хочем, а Він вникає в наші діла. Вникає в нехороші діла. Ну, поки живі, можемо і збавитися. І сповідання рішає. А добре, додаємо кожен день. І наша радість почнеться тут, і в небесах вона буде вічно. Прошу встати, будемо молитися. Благий Господь, ми дякуємо Тобі за цей добрий час, який ми маємо, Господі Боже, це зібрання зі Днем Молодіжне, з Кіберебадалак і з Парамен. І в Тебе для кожного з нас є відповідь. Ми не можемо вмістити розумом своїм, як це може бути, але беремо вірою все, Господі. Тому що все, що в Слові Твоєму, це, Господі, істина. Допоможи молоді, допоможи всім нам. Не дивитися на тих людей, які не розуміються і беруться вчити, Господі. Но Твоя благодать доступна до всіх нас, хто відкриваємо серця наші, хто йде до Тебе, а Ти поручишся за нас, ти поручишся за всіх, хто йдуть до Тебе, ти поручишся за всіх, хто відкриває серця своє перед лицем Твоїм. І тому то благослови всю цю програму. Проповідя братів, співхору, вірші. Хай всьому найперше будеш ти прославлений. А там, де ти прославляєшся, там благодать діючая. І умоляє серця наші, і утішає нас. Хвала тобі, хвала тобі. Амінь. Ах, завєте міра, лабараламін. Кербіду, лабадалаудишес. І ми просимо тебе, Господі. Хай буде ім'я Твоє прославлено. Нікому із нас слава, але слава тільки Твоєму імені. Ти достоїн, Господі, тому що Ти за нас пострадав. Ти відкрився для нас, хвала Тобі. І тому ми Тобі дякуємо за зібрання, яке вже було. Просимо благословіння на це вечірнє. І знаємо, що в Тебе хватає благодаті, в Тебе хватає, Господі, помощі і сили для того, щоб проговорити до кожного серця, утішити і допомогти. Імені Твоєму за все слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу. Всі разом заспіваємо. Я дякую Тобі, мій Бог, за очі.
Мені разом із вами хочеться сказати слава нашому Богу. Ми зібралися перед лицем того Господа, який неізмінний. Написано у Слові Божому, що Він є многомилостивий, люблячий і довготерпеливий. І я переконаний, що в цьому служінні до нас Господь є милостивий. Ми читаємо 22-й псалом, де Давид каже такі слова, що «Господь, пастир мій, я ні в чому не буду нуждатись». Казалось би, стільки багато переживань, Давид, в твоєму житті, стільки тісноти, стільки, можливо, неудобств, некомфорту, але Давид каже «Я ні в чому не буду нуждатись». Чому? Тому що каже Давид такі слова, що «Він веде мене до вод тихих і напажить і злачне». І знаєте, що там, де Господь, там завжди є радість.
Хоча, можливо, вокруг нашого життя є зовсім не так. І тіснота, і переживання. І, можливо, дуже зжимається серце наше, і ми в нашому житті дивимося на обстоятельства, і, казалось би, чому радуватися, але там є Господь. І Давид каже, що він водить на злачні пажиті. І я так думаю, що сьогодні в ранішньому служенні було дуже багато сказано місць і Слова Божого для того, щоб кожен із нас, ми переоцінили своє життя. Плод наш є святість, а кінець – життя вічне. Знаєте, це дуже глибокі слова в нашому житті. Тому що ми весь свій життєвий шлях направляємо так, щоб бути до вподоби для нашого Господа. І знаєте, в житті нашій не завжди так, як ми хочемо. І в більшості не так. Але написано одне із місць Слова Божого, де каже такі слова, що очі Господа обозрівають всю вселенну. І піддержують те серце, яке вполне предане для Господа. І ми сьогодні в цьому служінні, в цей день із вами можемо, ну, на основі Слова Божого, на основі того, що ми чули, зрозуміти, наскільки ми предані Господу. Наскільки це є в нашому житті. Я хотів би коротенько поділитися деякими думками і Слова Божого. Перше із місць Слова Божого, це записав апостол Петро, досить відомі для нас слова. Перше післання, третій розділ, такі слова. 15-й вірш і нижче. Господа Бога святіть в серцях ваших. Будьте всегда готові всякому, требуючому вас отчета в вашому пованні, дать ответ с кротостью и благоговением. Имейте добрую совесть, дабы тем, за что злословят вас, как злодеев, были постижены порицающие ваше доброе житие во Христе. И читая друге місце Слова Божого, яке записав апостол Павел до Тимофія, такими словами, перше післання, перший розділ, 18-й вірш і нижче. Преподаю тебе, сын мой Тимофей, сообразно с бывшим у тебя пророчеством, и такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин, имея веру и добрую совесть, которую некоторые отвергнув, потерпели кораблекрушение в вере. И читаю третье место из Слова Божьего, яке записал апостол Павел до Галатів, 6 розділ, 4 вірш. Каждый да испытывает свое дело, и тогда будет иметь похвалу только в себе, а не в другом, ибо каждый понесет свое бремя. Слово Божие, яке ми з вами прочитали, де звернення апостола Петра в той час, і воно таке само має силу і в цей час, і він звертає увагу і каже: Господа Бога святіте в серцях ваших. Знаєте, це не просто якби в нашому житті знати ці слова чи перечитувати їх, але запитання святити Бога в серці своєму. Не тільки в цьому служінні, не тільки там, де співає хор, не тільки там, де групка людей молиться, святити Бога в житті своїй. І знаєте, це в нашому житті, можливо, не завжди виходить в нас. Але у цьому земному житті є обстоятельства, які приводять нас до таких умов житті, що ми починаємо святити ім'я Господнє. І ви знаєте, я зустрічався не раз, і в один момент одна сестра, яка каже, що мені дуже мало осталося жити. Дуже мало. І я почала роздумувати про своє життя, про те, наскільки я могла послужити для Господа, наскільки я могла потрудитися. І я, якби мені Бог вернув мій стан здоров'я прежній зараз, я би не пропустила б ні одного служіння. І знаєте, я задумався над цими словами. А чого так пізно починати святити ім'я Боже в своєму серці? А хіба Бог не давав часу, не давав можливості, чому не було тієї ревності, чому не було того стремління?
Але знаєте, в цьому земному житті, і я думаю, що ви не раз бачите, наскільки обстоятельства, можливо, комфорт, можливо, удобство, вони заспокоюють нашу життя, і ми дивимося на те, що, можливо, нам до вподоби в сьогоднішній день, а як дивиться Господь, можливо, не завжди приділяємо на те увагу. Але Слово Боже каже такі слова: «Майте добру совість». А совість є непідкупний суддя. І ви знаєте, якщо ми щось у нашому житті десь утаїли, то ще є внутрішня совість, яка каже: згадай. Згадай свій життєвий шлях, повернися назад, згадай. І знаєте, вона постійно нагадує для нас. Але апостол Петро звертає увагу, каже: майте добру совість. Не ту, яка починає вас день у день судити, день у день нагадувати про вчинки, а та, яка приближає нас до Господа. Та совість, яка має дерзновіння перед Богом. І ви знаєте, в житній дорозі не зовсім легко. І святити ім'я Господнє не зовсім вистачає сил. Ми стремимося, ми молимося, ми постимося. Але для кожного з нас написано в Слові Божому, апостол Павел до Коринфян каже в 6 розділі 2 післання, що є спільного світла із темрявою. Що є спільного храма Божого з ідолами, що є спільно. І знаєте, коли подивитися на наше життя, я думаю, що ми всі з вами можемо зробити, ну, якби розподіл, чим я живу, і що є приємно для Господа, а що є неприємним. Це, я думаю, що дуже гарний показник для нас, коли ми починаємо переоцінювати. Коли ми починаємо дивитися на наше життя, чи плод мій, він приємний для Господа, чи святиться ім'я Боже в моєму житті. Ви знаєте, в свій час читаємо старий заповіт, коли Ахав мав імущество, мав дуже багато привілегій, якби мав удобства, мав все, але йому не вистачало одного. Він тільки хотів виноградник на Уфея. І знаєте, він до того його хотів, що він був печальний, він спати не міг. В його житті, казалось би, ну, от тільки не вистачає оцього. І цей чоловік, він прийшов похмурий до свого дому, дружина подивилася, і вона каже, що чому ти печальний, що за царство в тебе, що за влада в твоїх руках, разве ти не можеш це взяти? І ви знаєте, Ахав, він послухався тієї поради. І вона каже: йди, будь спокійний, виноградник буде твій. І все ця подія произойшла в житті Ахава. І ви знаєте, він знає, що вже він може заходити в той виноградник, і він направляється туди, але ось тут приходить той, який обозріває всю вселенну, який дивиться на життя, який дивиться на положення того, який мав цей виноградник. І каже до нього, що Ахав, що ти зробив? Все, що ти мав, все, що ти маєш, все буде знищено. І жизнь твоя, вона буде в тому числі, і жінки твоєї. І знаєте, цей чоловік, написано, що він вдів вретіще. Він став, посипав свою голову, і він став каятись перед Господом. Хіба Ахав не міг святити ім'я Господнє раніше цього? Хіба Ахав не міг зробити правильніше раніше цього? Але знаєте, коли в людини є все, то кається, не вистачає щось одного. До Христа підійшов юноша і каже: що мені ще потрібно? Христос каже: одного тобі не вистачає. І знаєте, в нас, як викається, все є в житті. А от не вистачає того, щоб святити ім'я Господнє. Щоб, дивлячись на життя мою і на вашу життя, Христос міг сказати прекрасні слова: оце син мій, оце дочка моя, оце той, за якого я вмирав на Голгофському хресті. Браття, сестри, як важно в нашому житті розуміти, наскільки ми святим ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Це не зовсім легко. І апостол Павло звертається до Тимофія, каже, що я повіліваю тобі, щоб ти воїнствував. Щоб ти не просто, якби, ну, вів своє життя в спокої, але щоб ти воїнствував, тому що, маючи добру віру і маючи добру совість у своєму житті, це дуже важливо в нашому житті. І знаєте, що коли життя наша, вона приходить у такій боротьбі, ми щось достигаємо. Ми достигаємо якоїсь цілі в Господі нашому Ісусі Христі. А якщо ми заспокоїмо себе, то ви знаєте, є такий момент, де Бог через Давида каже такі слова, що ти ето ділав, а я мовчав. Знаєте, Ахав робить цю справу, погоджується з тими всіма подіями, які предложила йому дружина, а Бог мовчить.
Знаєте, і це не значить, що Бог не бачить. Це не значить те, що Бог не чує, що Він не звертає на це увагу, але Бог дивиться на життя кожної людини. І апостол Павло звертається до галатів і каже, що кожен нехай іспитує своє діло, перевіряє свою життя, перевіряє своє життя в отношенні з Господом, в отношенні із сім'єю, в отношенні із друзями, в отношенні із церквою. Знаєте, я наразі даю собі запитання, а я є благословенням для моєї сім'ї? А я є добрим плодом для моєї сім'ї? Чи можуть мої діти, моя дружина в нас сказати, що дійсно в нашому домі є Господь? Тому що мій чоловік, а можливо, діти скажуть, мій тато, він боїться Господа. Знаєте, це дуже важливо. Але щоб сказати такі слова, потрібно Бога освятити в своєму серці. І ви знаєте, я не один раз переживав в своєму житті, коли приходила дуже велика тіснота. І зовсім було не так легко. Але я знав, що той, якому я служу, він дуже близько. І знаєте, в один момент, коли підійшов лікар, і він сказав такий, ну, якби результат того, що мало случитися, і він каже, що дуже погане положення. І знаєте, в той момент я кажу, Господи, ти знаєш ці слова, що сказав він, але я знаю, що ти можеш більше. І ви знаєте, не пройшло багато часу. І каже цей самий хірург, каже, ми не розраховували, ми не думали, ми не надіялись, що це так може бути. Але я до нього знаю, що Бог, якому ми служимо, він є живий. І коли ти приходиш додому і починаєш переоцінювати своє життя, дійсно, живе ли Христос в твоєму серці? Наповняє він твоє серце, що тобі каже совість твоя? А можливо, совість мого серця, вашого серця, вона сьогодні звертає і каже, тобі потрібно піти додому. Тобі потрібно піти до своїх батьків. Тобі потрібно сказати те, що ти зробив. Не утаїти в своєму житті, тому що прийде той день, і Слово Боже каже, де євангеліст Іван в останній, передостанній главі відкриття каже такі слова, що ніхто і нічто преданої мерзості і лжи не войде в царство Боже. Знаєте, як добре провірити своє життя. Можливо, десь що чуть, можливо, десь те, що впустив, те, що, можливо, не звернув уваги, а Бог каже, нічто і ніхто. А ми є із вами діти нашого Господа Ісуса Христа. І Бог дав для нас милість, для того, щоб ми звернули нашу увагу. І ви знаєте, апостол Павел, він звертається і каже до римлян такі слова, що кожного діло обнаружиться. І Бог іспитає діло кожного огнем. І знаєте, якщо ми попадемо в той огонь, і наша життя, вона пройде більше чистою, то це буде дуже добре. А якщо ми згорімо в тому огні? А якщо в нас не хватить святості, якщо, можливо, коли ми прийдемо в те обстоятельство, і подібно так, як в один момент прийшов один цар і сказав такі слова, Бог мені не відповідає. Знаєте, дуже печальний час. Дуже печальна обставина була в того чоловіка. Бог не відповідає. А сьогодні Бог відповідає. Сьогодні Бог говорить, сьогодні Бог написано у відкритті, він дивиться на положення однієї із церквей і каже, що я бачу твоє положення, я бачу твій стан, я бачу твоє відношення. І знаєте, далі Бог каже, я тобі раджу, я советую. Я советую тобі одежу, я советую тобі мазь. Я советую для тебе, щоб ти це прийняв, щоб ти міг жити. І знаєте, як добре, коли цей совет, він є почути нами, і він прийнятий нами, і ми з вами починаємо святити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо дуже благословений час. І як би хотілося, щоб і в цьому служенні. Знаєте, був такий момент у житті Ілії, де Ілія, він подивився на обстоятельства Ізраїля, і він не міг далі щось мовчати. Він каже, Ви виберіть те, що для жертви ми звершимо служіння, тому що не може так далі бути. Боже ім'я не може хулитися. Боже ім'я не може попиратися, не може в цьому, всьому повинні прославитися Господь. І ви знаєте, прийшов той момент. Ці люди звершували, служили, як вони могли. Для того Бога, но відповіді не було. Але в той момент, коли прийшов Ілля, написано, во время приношення вечерньої жертви, Ілія почав складати жертвенник. Можливо, ті камені були десь на відстані, Ілія починав їх збирати. Він починав дивитися на те, як потрібно було бути перед Господом. І знаєте, він все зробив.
Він положив жертву, він положив дрова, він положив жертву, положив все, що було потрібно, но не підклав огня. І він возвав до Господа і каже: «Господи, я зробив все по слову Твоєму». Браття, сестри, як ви думаєте, Ілія святив ім'я Господнє чи ні? Якби він не святив ім'я Господнє, услышав би його тоді Господь. Дав би тоді йому відповідь, коли прийшла, можливо, така тривога у Ізраїль, що ім'я Господнє стало забуватися. Але на тому місці був чоловік, в якого в серці був Господь. Бог святився, і він хранив це в своєму житті. І як би хотілося б, щоб кожен із нас, я і ви, можливо, і в цьому служенні, до цього часу, можливо, йшов дорогами різними, не зупинявся, можливо, не звертав уваги, було не одна порада, не один совет. Але для мене було так удобно жити, і я йшов. Но знаєте, прийде такий момент у нашому житті, і Бог скаже: злий і лукавий раб. А як би не хотілося б цього чути? А як би не хотілося б попасти в таке положення? Знаєте, а Слово Боже каже: плод наш є святість, а конець є життя вічне. Ми будемо йти до молитви. І я хотів би разом із вами в цій молитві просити у Господа: Боже, поможи святити Твоє ім'я. Поможи в житті своєму, на вулиці, можливо, десь знаходячись на роботі, можливо, десь знаходячись в каледжі. Боже, поможи. Поможи і дай сили, щоб я і життям, і ділами, і устами, і навіть своїм состоянням і сказати, що це християнин. Це той, за якого вмирав сам Господь. Бог наш, він достойний слави. І знаєте, якщо ми у нашому житті легковажим, то Бог допускає обстоятельства. Бог допускає обстоятельства і каже Давид такі слова в 22-му псалмі, що «Якщо я пойду доліною смертної тіні, то твій жезл». І в тому моменті, коли тобі буде дуже тісно, і ти будеш дуже переживати, і, можливо, щось ще схочеш в своєму житті зробити, Бог каже, що є жезл мій, який буде успокоювати тебе і направляти на той путь, який є угодний перед нашим Господом Ісусом Христом. Давайте ми в цей час у молитві нашій, схиляючи свої коліна, попросимо: «Боже, мати хочу добру совість, добре серце, щоб ім'я Твоє святилося скрізь. І щоб, можливо, в той момент, коли я десь буду знаходитися в якомусь трудному положенні, я міг підняти свої очі і сказати: Господи, згадай. Згадай прошедші дні, згадай мої служення, згадай моє смирення, згадай, наскільки я стремився перед лицем Твоїм, даби приобрести Твоє благоволення і получити милость у ног Твоїх. Хай Бог благословить кожного із нас. Давайте ми в щирій молитві прославимо Бога. Йому слава. Амінь. Алілуя. Ти мій гріх назвав дитя.
щастя, що маю в тобі нове, я дякую тобі, Творець і Бог, пісня своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічну любов, я в своїм серці завжди відчуваю, я дякую тобі, Творець і Бог. Пісня своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічну любов я в своїм серці завжди відчуваю. А коли буває у житті чорна хмара, сонце закриває, виноград не дасть своїх плодів, та овець не стане у кошарі, і тоді я немочі свої принесу до ніг твоїх, Ісусе. Дякую, що ти мені даєш сили зруйнувати усі спокуси. Я дякую тобі, Творець і Бог, пісня своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічну любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, пісня своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічну любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, пісня своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічну любов я в своїм серці завжди відчуваю. Во всем
сушатся листья, в водовороте всех ветров. И в небеса журавль стремится, чтоб улететь до холодов. Но в мягкие и нежные снежинки покрыли землю словно белый пух. На крышах бриллианты льдинки. Все так прекрасно, все стало вокруг. О, как чудесен он, как тебе, величие его во всем. Я славу воспевать готовы. Убран хлеб, и тишина осенняя обняла простор прозрачным звоном. Вспоминает поле дни весенние, стройных стебельков ковер зеленый, тучки грозовые, дождик ласковый, жаркий полдень и ночные росы. И земля вздыхает, не напрасно ли дожидались осени колосья, но колосья золотом налитые до земли склонились сиротливо. Ни во счет стоит, людьми забытая, ждет с надеждой долго терпеливо. Нет жнецов, и в тщетном ожидании столько укоризненной печали. В каждом колоске одно желание, чтобы зерна мягким хлебом стали. Полоса не сжатая, полосонька, мне другое грусть твоя напомнила. Есть поля, как золотые россыпи, зрелыми колосьями наполнены. Глазом не окинуть необъятную ширину полей, и сердце сжалось. Стали вдруг слова Христа понятными. Жатвы много, делателей мало. Посмотри, и нивы благодатные ты увидишь среди самых близких, обойденной полосой не сжатою, до земли склоненных низко-низко. Как они томятся одиночеством, как согнул их плечи груз греховный. Среди шума тишины им хочется и рассвета после ночи темной. Хочется неприходящей радости после бурь земных успокоения.
после слез, потоков счастья сладостных, всех печалей и тревог забвения. Но, увы, не сбыться их мечтаниям, если жизнь пройдет вдали от Бога. А в тебе живет ли сострадание к тем, кто гибнет? В нем ли жатвы много? Все ли сделал ты для их спасения? Не прошел ли с равнодушным взглядом мимо тех, кто слово примирения мог услышать, быв с тобою рядом? Труд огромный, но убрать не сжатое время есть. И ты сегодня людям покажи Христа распятого, расскажи им о любви Господней. Не оставь ни колоска на пажити близких, приведи к Христу с собою, и тогда, придя в обитель, скажешь ты: «Вот мой дом, и я перед тобою». Наклонись над спелыми колосьями, уж давно настало время жатвы. Ждут тебя те золотые россыпи. Поспеши, ведь близок час закатный. Аминь. Жизнь бежит вперед, как река. Много мы о жизни поем. Где-то вдаль уходят года. Каждый как-то строит свой дом. Ведь Иисус когда-то сказал: будут строить на камне песке, но когда разольется вода, устоит ли твой дом на песке? Одинокий крик тает вдалеке. Те, кто строил дом на песке, кто слова Христа отвергал всегда и прожил всю жизнь для себя. Все пройдет так быстро, как сон. Радость, счастье, горе, беда. Как ты строишь, друг, и на чем испытает все вода.
может быть, еще молодой, может быть, уже седина. Бог проверит когда-то твой дом, час, когда разольется вода. Одинокий крик тает вдалеке, те, кто строил дом на песке. Кто слова Христа отвергал всегда и прожил всю жизнь для себя. Построй свой дом на его скале, а скала Иисуса слова. И пускай тогда льется пусть вода, ведь твой дом стоит на скале. Твой дом стоит на Христе.
Слава Богу и сестры, братья и сестры, как хорошо и как приятно молодежи из разных церквей, городов и штатов быть вместе, правда? Библия нам говорит, что там, где есть единство, там заповедал Господь благословение. Я благодарю хористам, которые вот пропели это псалом или это пение, где они пели, что херувимы, они вторят, свят, свят, свят. Это было хорошее вступление к моей проповеди сейчас. Тема, как мы уже знаем, которую мы положили в основание этой конференции, это святость. И действительно, знаете, святость – это одна из самых важных и самых ключевых доктрин Священного Писания. Мы Библию называем какой? Святой. Holy Bible. Дух, который живет в нас, это Святой Дух. Город, в который мы направили свои стопы, как записал Иоанн, он говорил: «И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный как невеста, украшенная для мужа своего». И немножко ниже написано: «И не войдет в него ничто нечистое, и никто преданный мерзости и лжи». Там все свидетельствует о святости. Там белые одежды, там улицы с чистого золота. Вот и Писание подчеркивает, что это золото чистое, потому что на земле бывает и грязное, есть разные пробы золота, но там только чистое золото. Если кто-то надеется туда попасть без святости, то относительно Священного Писания такой человек будет очень глубоко разочарован. Апостол Петр пишет и говорит: «Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым». Библия была написана исключительно святыми людьми. Я хотел бы, чтобы вы вот увидели сегодня эту взаимосвязь, что Дух Святой движет святыми людьми. Дух Святой действовал через святых апостолов. У нас книга «Деяния святых апостолов». И мы читаем о действии Святого Духа. Я вам больше этого скажу. Каждый раз, когда вы слышите о действии Святого Духа через людей, которые не ведут святой жизни, не верьте этому. Иисус сказал, что многие придут Ему и скажут, что: «Господи, мы именем Твоим чудеса творили, бесов изгоняли, много чего делали». Они скажут: «У нас была сила Святого Духа». А что Иисус им ответит? «Отойдите от Меня, делающие беззаконие». Они Ему говорят: «У нас сила Духа Святого была». А Он им скажет: «У вас не было святости Святого Духа». Я очень часто вот приходится слышать, как люди вот делают акцент на силе Святого Духа, но, признаюсь, еще не слышал ни одной проповеди на святость Святого Духа. Живем в такое время, когда людям хочется силы, но святости как-то не очень. В Библии есть два человека, которые в свое время имели особую привилегию. Еще живя здесь, на земле, Бог им позволил заглянуть на небо и увидеть, а как же ж там? Послушайте внимательно, что они нам рассказывают. И что было самым первым, я думаю, самым важным, что бросилось им в глаза, когда они заглянули на небо с земли. Первым таким человеком был пророк Исаия. В 6 главе с 1 стиха он говорит: «В год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края риз его наполнили весь храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл, двумя закрывал каждое лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взывали они друг к другу и говорили: Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». Проходит приблизительно 800 лет, и, будучи на острове Патмос, в 4 главе книги Откровения, Иоанн пишет следующее, очень что-то похожее. Я вот буду читать выборочно для того, чтобы сократить время.
Он говорит: «После сего я взглянул, и вот дверь отверста на небе. И вот престол стоял на небе, и на престоле был сидящий. И посреди престола и вокруг престола четыре животных. И каждое из четырех животных имело по шести крыл вокруг, а внутри они исполнены очей. И ни днем, ни ночью не имеют покоя, взывая: „Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, который был, есть и грядет“». Вот из этих двух текстов Писания мне хотелось бы подчеркнуть две очень важные мысли. Самое первое, что увидел и Исаия, и Иоанн, когда отверзлось небо, это была Божья святость. О чем это нам говорит? Это говорит о том, что самый главный атрибут Бога – это Его святость. Знаете, у Бога много атрибутов или особенностей. Он вечный, милостивый, справедливый. Мы читаем, что Бог есть любовь. Но самое первое и самое главное, что мы должны понимать, это то, что наш Бог есть святой. Небеса постоянно вторят вот эти слова, что Он свят, свят, свят. Я смотрю, что ни одно качество Бога в Библии не повторяется трижды подряд, кроме Его святости. Помните, когда Иисус учил, и Он хотел что-то подчеркнуть или сказать: «Слушайте, люди, сейчас очень что-то будет важное». Что Он говорил? Он говорил: «Истинно, истинно говорю вам». А здесь трижды. Это говорит о важности Божьего характера или Божьей природы, что Он свят. Вспомните тот момент, когда Моисей пас овец в пустыне и увидел вот терновый куст, который горел, но не сгорал. И когда Моисей подошел поближе, чтобы посмотреть на это явление, то он услышал голос: «Не подходи сюда, сними обувь твою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, есть земля святая». Я допускаю себе мысль, что Моисей, вот он 40 лет уже в этой пустыне, вот не один раз проходил мимо этого куста. И это место не было чем-то особенным. Но в данный момент этот клочок земли стал святым только потому, что на этом месте был святой Бог. И самое первое, что Бог объявил Моисею, это свою святость. Как Божий слуга, как Божий посланник, как служитель. Самое первое, что Моисей должен был понимать, что его зовет на служение Бог, который есть святой. Он должен понимать, с кем он имеет дело. Я смотрю, проходит 40 лет еще, и Бог обращается к этому уже старцу, к этому дедушке, которому сейчас 120 лет. И он говорит ему: «Взойди на гору, на сию гору Аварим, на гору Неву, посмотри вот на эту землю, которую я обещал и даю сынам Израилевых, и умри там на этой горе». И кажется: «Господи, почему такой сильный человек, такой верный служитель, 40 лет, ну так верно служил, Господи, ну почему?» Господь говорит, почему? Говорит: «За то, что вы согрешили против меня среди сынов Израилевых, при водах Мерывы в Кадесе, в пустыне Син, за то, что не явили святости моей среди сынов Израилевых». И мы поем такой псалом: «Вы не явили святости моей, за это не войти вам в эту землю». Молодежь, я хотел бы, чтобы мы все понимали, что мы имеем дело с Богом, который есть святой. Именно поэтому Петр и пишет в своем первом послании, в первой главе с 14 стиха. Он говорит: «Как послушные дети, не сообразуйтесь с прежними похотями», вот подчеркиваю это слово, «похотями, бывшими в неведении вашем. Но по примеру призвавшего вас святого и сами будьте святы во всех поступках, ибо написано: „Будьте святы, потому что я свят“».
Вот есть много интерпретаций, что такое святость. Я не буду, у меня нету слишком много времени, но хотел бы вот подчеркнуть только ключевые слова в этих местах, которые я еще буду читать. Петр говорит, с одной стороны есть похоти, а с другой стороны он говорит, это надо оставить, надо жить святой жизнью. И второе, на что обратили особое внимание Исаия и Иоанн, это на вот этих животных вокруг престола. Исаия их называет херувимами или серафимами, у которых было по 6 крыл. Вы когда-нибудь задумывались, читая Библию, почему у этих серафимов или херувимов было по 6 крыл? И вообще, зачем это записано в Библии? Я себе сидел, рассуждал, и я смотрю, что если посмотреть вообще на Божье творение на земле, то мы видим то, что Бог сотворил каждое тело так, чтобы оно могло существовать в тех условиях, в которых их поместил Бог. К примеру, если Бог птицам предназначил небесный простор, то Он дал им крылья, чтобы они там могли летать. Если обитание рыб – это вода, то, естественно, Бог дал им плавники, чтобы плавать. Человека Бог поместил на земле, вот это его обитание, и дал ему руки и ноги. Мы все видим, как это нам пригодилось. Я смотрю, что когда Бог творил этих серафимов, то Он им дал по 6 крыл, не просто так, для разнообразия Его творения, но для какой-то определенной функции. И я верю, что вот эти 6 крыл были необходимыми для этих серафимов, чтобы они жили в тех условиях, в которые их поместил Бог, а именно Бог их поместил вокруг Его престола или в центре Его святости. Мы видим, что Божье присутствие, Его святость там настолько сильная, что даже вот эти небесные существа, серафимы, они вынуждены закрывать не только свои ноги, но и закрывать свое лицо. Я вспоминаю, когда Бог взывал к Моисею из тернового куста, то написано, Моисей закрыл лицо свое, потому что боялся воззреть на Бога. Я вот только себе думаю, какой большой контраст с многими так называющимися христианами сегодня, которые, идя в Дом Божий, не видят надобности или потребности, чтобы просто скромно одеться. Они говорят, ну, Бог же на сердце смотрит. В то время, когда небесные существа, понимая Божью святость, они закрывают не только свои ноги, но и свое лицо. Вот думаю, неудивительно ли это? И нет, мы сегодня не делаем акцент на внешний вид. Я понимаю, мы все понимаем, что можно прилично одеться, но внутри, подобно фарисеям, быть полным нечистоты и неправды. Правильная внешность еще не гарантирует правильного внутреннего состояния. Но в то же самое время мне очень нравится, как однажды сказал известный проповедник Чарльз Спёрджин. Он сказал, если вы не видите святости во внешнем виде человека, не волнуйтесь, внутри ее точно нет. Внутренняя святость и чистота, она обязательно проявит себя в наших словах, в наших поступках и, конечно же, в нашей внешности. Сейчас хотел бы немножко с нашей с вами историей, очень сжато. В 18 веке жил такой в Англии проповедник по имени Джон Уэсли. Он вырастал и рос в многодетной семье, и их семья посещала англиканскую церковь. Когда он вырос и начал глубоко изучать Писание, он пришел к выводу, что англиканская церковь в то время она слишком далеко ушла от Библии и слишком сильно позволила мирским ценностям вобрать в себя вот это. И горя желанием донести истину своему народу, он садился на свою лошадь и проезжал 4000 миль каждый год
с проповедью Евангелия. Ключевым стихом его проповедей был стих из послания к Титу, где написано так: «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие, снова подчеркиваю, и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке». Основная тема, или можно сказать, даже одна тема вот этого проповедника Джон Уэсли, это было освящение и святость. Он говорил, что люди, нам нужно покаяние, мы слишком уже слились с этим миром. Но, к сожалению, изменить англиканскую церковь Уэсли не удалось. Но как результат его проповедей в христианстве образовалась новая ветвь христианства под названием методизм. Вот после его смерти именно методистская церковь продолжала проповедовать важность освящения святой жизни. Со временем, уже в конце XIX века, в Америке, в частности, и не только, сформировалось мощное движение под названием «Движение святости» или «Holiness Movement». Это движение захватило разные деноминации и конфессии. И вот когда однажды я читал историю, одну книгу вот об этом движении, я вот обратил внимание на одну деталь. Этот историк, он говорил, что за всю историю существования христианства в Америке никогда еще не открылось столько много церквей, как вот за этих несколько десятилетий движения святости. Я, знаете, остановился и себе подумал. Часто причина, почему проповедники или служители не хотят проповедовать о святости, это то, потому что они боятся потерять людей. Но оказывается, исторический факт в том, что именно тогда, когда святость проповедовалась и практиковалась, именно тогда церковь, она росла. И это естественно. Почему? Потому что мы говорили, Библия святая, Дух Святой. Как оно все может быть интересное тем, кто любит грязную и нечестивую жизнь? Не прошло много лет. В 1906 году в Лос-Анджелесе, в Калифорнии, началось мощнейшее пробуждение мирового масштаба под названием Azusa Street Revival. Бог начал массово крестить людей Духом Святым. И послушайте еще один факт. Историки утверждают, что более чем 90% участников этого пробуждения, кого Бог крестил Духом Святым, кому давал дары Духа Святого, это были выходцы из движения святости. И я для себя понял, что нету лучшей почвы или условий, которые мы можем создать для Святого Духа. Это как народ Божий, который живет святой жизнью. Это пробуждение, как огонь, оно разнеслось по всему миру. Если вы изучали нашу славянскую христианскую историю, то вы очень хорошо знаете, что много наших церквей Западной Украины, Белоруссии и других стран были открыты именно братьями, которые в 1920-30-х годах уезжали в Америку на заработки. Здесь Бог касался их сердец, они здесь каялись, Бог крестил их Духом Святым и побуждал возвращаться назад с целью проповеди Евангелия. То есть то учение, которое мы, молодежь, славяне, приняли от наших дедушек и бабушек, исторически вот именно связано с этим движением. Они привезли с Америки то, что увидели тогда здесь. А тогда здесь было движение святости, об этом учили в церквях, и движение Святого Духа. Сегодня многие задаются вопросом, а почему нет таких чудес, как раньше? А почему Дух Святой не действует так, как Он раньше действовал в Америке 100 лет тому назад? Или, по крайней мере, так, как Он действовал на поколение наших предшественников? Сегодня мы слышали благословенные свидетельства сестры Жени Полищук. Говорят, нам нужно новое движение Святого Духа. Я вам скажу, что нам нужно. Нам нужно новое движение святости. И движение Святого Духа обязательно придет. Иисус однажды сказал, что
дух дышит, где хочет. Я как-то по-новому это увидел. Знаете, мы не можем Дух Святой заставить действовать. Мы не можем Его заставить прийти к нам. Но мы можем сложить условия, чтобы Ему захотелось среди нас быть и дышать. И так как Его природа Духа есть, что Он святой, нет лучших условий для действия Святого Духа, как собрание верующих людей, которые стремятся к святости. Он хочет там быть, где святость. Во втором послании к Тимофею, 3 главе, апостол Павел пророчески предсказал состояние верующих людей в последние дни. Он писал, говорит: «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут». Во-первых, хотел подчеркнуть, что здесь речь идет о так называющих себя христианах. И в этом страшном перечне стоит слово: люди будут нечестивы, а в английском переводе говорит unholy, то есть не святые. Я думаю, мы сегодня это наблюдаем повсеместно. Порой уже не знаешь, как и почем различить мирского человека от христианина. Хотя, основываясь на Библии, разница между ними должна быть такой, как свет и тьма. Все должно быть очевидно, ясно. Иногда молодежь спрашивает: а какая Божья воля для моей жизни? Может быть, на служении? К чему меня Бог призывает? Вы хотите знать волю Божью для вашей жизни? Я вам прочитаю. Первое послание к Фессалоникийцам, 4 глава, с 3 стиха. «Ибо воля Божья есть освящение ваше, чтобы вы воздерживались от блуда, чтобы каждый из вас умел соблюдать свой сосуд в святости и чести, а не в, еще раз подчеркиваю, а не в страсти похотения, как и язычники, не знающие Бога». Теперь послушайте меня внимательно, молодежь. Если мы не будем стремиться исполнить волю Божью, вот эту в нашей жизни, мы никогда полноценно не исполним Его волю относительно служения или нашего призвания. Иногда смотришь: ну, способный брат, талантливый брат, только служить. А оно как-то, не идет у человека. А почему? Потому что если внутренность загрязненная плохими сайтами, фильмами, похотливыми мыслями, не будет откровения, не будет глубокого понимания Божьего Слова, не будет дерзновения вставать за кафедру, и не будет помазания и движения Святого Духа, потому что Дух Святой движет святыми людьми. Поэтому мой призыв сегодня, дорогой брат и сестра, каждому из нас, проверить свое сердце. Если мы, может быть, допускали или допускаем вещи в свою внутренность, которые нас загрязняют, которые не дают нам радости, которые сковывают нас, нету свободы, и мы понимаем, что внутри нету святости. Да, может, мы сегодня красиво оделись, нам никто замечания не даст, но внутрь заглянуть может только Бог. Я хочу тебе сказать: иди к тому, кто может дать тебе белые одежды, кто может осветить тебя, кто может снять с тебя вину. И ты сам убедишься, насколько Дух Святой будет ближе к тебе каждый день. Он будет очень близко. Почему? Потому что святость – это Его природа, это Его сущность. Бог много обещал для нас употреблять молодых, давать дары Духа Святого. Я вам скажу, что вот отсутствие святой жизни, оно закрывает двери Богу дать дары, призывать человека, наполнять человека. Поэтому, да, поможет нам Господь. Когда мы сидим в этом собрании, мы еще будем слушать Божье Слово, проверять себя, проверять свою внутренность. И если там нет святости, говорить: Господи, очисти меня. Я хочу быть святым. Я хочу, чтобы Дух Твой Святой, Он был так близко ко мне. И Бог сделает это. Аминь.
Брати і сестри, ми будемо мати ще в кінці молитви, так само Віктор Ронський запрошує нас до молитви. І будемо молитися за те, щоб Господь освящав нас, щоб Господь хранив нас, щоб молодь була ще раз сильна духовно. Але я хотів би, щоб зараз ми всередині звершили молитву, особливо таку за Україну. Нам добре тут, правда? Мирне небо над нашими головами. Ми зібрані, є тепло, є світло. А там наші друзі. Пам'ятаєте, коли в свій час Мардохей сказав Єсфір, Єсфір, ти в хорошому положенні. Ти в домі царському, ти цариця. В тебе є все достаток, в тебе спокій, мир, благополуччя. Але не думай, каже, що ти напрасно на тому місці. Не думай, що Господь не сильний зберегти Ізраїля, народ Божий, від цієї катастрофи, яка грозить для нього, для Ізраїля. Не думай, каже, ти одна спасешся в домі царському. Якщо ти промовчиш в цей день, то спасіння для Ізраїля прийде з другого місця, але ти і дом отця твого погибнете. Сьогодні наші брати і сестри, наші земляки там на Україні страдають. Багато із них без світла, без тепла, без води. А ми маємо сьогодні достаток, ізобілля. Прекрасну конференцію, повний зал був зранку і сьогодні вечором. Ми маємо сьогодні молитися за наш край Україну. Ми будемо ще молитися за святість, дійсно, за те, щоб Бог нас благословив, щоб освятив. Буде заключна проповідь. А я хотів би, щоб сьогодні ми зрушили таку молитву за наших братів і сестер. І ще за Україну наших земляків, які там на Україні. Я хотів би, щоб ви підняли руки ті, які буквально до війни і під час війни виїхали до Америки. Ну, підніміть руки, я хотів би бачити, як багато тих біженців. Підніміть ще вище. Багато є, да? Дуже багато, бачите? Маса рук. Ви виїхали з України, і ви є блажені, ви щасливі. Над вами сьогодні не звучать сирени, правда? Не літають ракети, не переживайте, що може ракета попасти, як вже не в один молитовний дім, і розбила, і багато людей загинуло. Але ми сьогодні в Америці, там де мирно, тихо і спокійно. Але не зря ми тут. Господь нас тут поселив, щоб ми молилися щиро. І давайте ми зараз звершимо таку молитву за наш край, за Україну, щоб Бог зупинив цю війну. Ні політики, ні воєнні не можуть цього зробити, що може зробити Церква Христова. Я вірю, що не случайно на землі є Христова Церква. І раді Христової Церкви Господь являє свою силу і славу. Павло в свій час сказав, Господь, пам'ятаєте кораблі, коли буря була сильна? Я дав тобі всіх цих пливущих. Ти один Павел, але раді тебе Господь спасає всіх пливущих на кораблі. Не святі вони були, ні. Давайте ми сьогодні таку гарячу молитву звершимо. Там ваші батьки, дорога молодь, які залишились там, а ви уїхали в Америку. Там земляки ваші, там ваші друзі, там ваші родичі, які осталися. І вони сьогодні переживають. Давайте ми скажемо, Господь, нам добре тут, але ми переживаємо за наші братів, за сестер. І тому яви свою силу і славу. Зупини цю війну. Дай зрозуміти, чому це допущено. Нічого не буває так просто стихійно на землі. Ні. Як то так говорити, то буває, чому Господь приділ бить, чому Бог допустив. І не грішніша Україна за Америку, ні. Не грішніші там наші брати і сестри, які страдають за нас, які тут в Америці. А давайте будемо молитися, Господь, благослови наш край Україну. Пішли мир на Україні, Господь. І дай нам розуміти, християнам в Америці, що ми в прекрасному положенні. Яка задача наша? Ми не політики, ми не воєнні. Наша задача – молитися. Ви чуєте? Саме сильне оружие дав для нас Бог. Молитва, пост і святе богобійне життя. І Бог буде робити свою справу. Давайте ми старші ноги. І звершимо таку молитву. Молимося.
слышишь в военных слухах, крамина глаудес, когда будут глады, землетрясения, краминочения, знай, что мое приближение, крамантус, моего прихода на эту землю, кламиночения, и потому я, арбалаудес, тороплю себя народ к освящению, ибо скамене элбедечения, велика нерадивость в себе есть, к делу моему, крамайдуштайдес, рамайдус, кибереклайдес, и чем заполнена твоя внутренность, рамайдус, и вот ныне я даю тебе, освятись, кламенту, рибереклайдес, такое повеление, харбедеклайдес, дабы ты приблизился не только устами, но сердцем, арбереклаудечения, как многие избрали иной путь, фараменглайдес, как на многих хрементес влияние мира сего повлекло хрементус многое в сердца рибедечения, албедеклайдес, как многие одеваются в одежды мира сего, о, хромайдуштайдес, не могут разуметь моей святости, рибедеклаудес, и говорят, кремейдес, Господь не смотрит, арбедеклайдес, рементуштайдес на лицо, о, народ мой, крементус, если б ты уразумел, рементус, что я смотрю, алментес, и на внешность, и на сердечко твое, клабедегейдес, и каково мно состояние, халбедеклабедечадо, ремейдес, если б ты уразумел любовь мою к тебе, ламайдуштайдес, я простираю руки мои к тебе, ламирегейдес, и хочу обнять любовью вечную, крабедеклайдес, хочу излить мое благословение, аво отче, ох, ременеглайдес, подойди ближе ко мне, хромайдуштайдес, и я вылю албедечение от моих благословений, арбедекло величе мене, крамайдес, ибо говорю еще тебе, время изменится, а в каком состоянии ты останешься, клаудес, когда не исправишь путь свой, крамантус, ламеногайдес, говорю, не заглядывай в окна другие, крамейдес, которые не несут тебе прибыли, которые не несут тебя, клебедес, благословений, роману гутеребедечения, которые раздевают тебя, алфаребедекламедечения, и так ныне, когда слышишь голос Духа Святого, рибедеклайдес, обратись ко мне, кременучения, и приди таков, как есть, а я обниму любовью своею, аминь, аллилуйя, аллилуйя,
И вот еще слово мое к тебе, народ мой, к рабедечению, и обращение к служителям моим, к рабедечению, а вообще к пасторам пастве моей, фалимаргансу. И так, рабедечение, станьте на весь рост, рамина глаудечение, и возвестите романтус народу моему, как должно идти по моему пути, храбиде клаудес, как должно отрахнуть все земное, греховное, рамай душтайдес, и говорите о святости моей, ибо если не будете говорить, ламайдес, то потерпите великий урон в станах, ламайдус таману крамайдус кебедес, как будет испытано молодое поколение, а оно не готово к этому, ныне говори Дух Святой, аминь. Аллилуйя. Боже наш, ми дякуємо, Господи, Твоє слово, Боже наш, за пророчське слово, Боже наш, за слово, яке говорили, Господи, наші браття, Ісус, дорогі, посилаю Твоє слово, Ісус, за святість. Боже наш, Ти ждеш цієї святості від нас всіх. Ми живемо в останній час, і ці всі события говорять про те, що скоро прийдеш Ти своєю церквою. Про це Ти говорив, Господь, коли був на цій землі, коли ви почуєте в воїнах, в воєнних слухах, коли побачите мої землетрясіння, море, глади, Господь, все це начало болезні, Ісус. І все це говорить там про те, що скоро Ти прийдеш за своєю церквою, невестою, яка має бути свята і непорочна, бо туди нічого не чисте. Приєднує мир за стілий жені вольдет, Господь. А тільки Ти чисті, Господь, святі непорочні війдуть в Царство Небесне, Ісус, дорогі. Поможи нам розуміти, Господь, ради чого ми на цій землі, свою позицію, Господь, та Бог, та свою задачу. Боже наш, як багато людей сьогодні, і тут на цьому місці молодих людей, які недавно приїхали із України, Господь, та Бог, там, де йде війна, але вони сьогодні в Америці, Господь, дай розуміти свою позицію. Ми маємо бути святі непорочні, Господь, маємо молитися, Господь, Тебе прославляти, воздавати тобі славу, Господь, що ми в цьому місці, де сьогодні мир, спокій, благополуччя, Ісус. Але наша молитва до Тебе за Україну, Господь. Пішли мир до України, Господь, ми не можемо мовчати. Нам добре тут, Господь, ми маємо прекрасне зібрання, світло, тепло, Господь, та Бог, Ісус. Але наші браття там, Господь, без світла, без тепла, без води, Господь, та Бог, питьової, Ісус. Благослови їх там, Господь, оберігай, Ісус. Сьогодні лється людська кров, Господь, тому що йде війна. І ці люди, які не знають Тебе, гинуть сьогодні, йдуть прямо в ад. Боже, зупини цю війну. Не можуть зупинитися ні ООН, Господь, ніякі політики, не воєнні, але я знаю, що Ти можеш це зробити. Ти допустив, Господь, і Ти знаєш нічого, чому Ти допустив це, Господь. А Ти можеш і зупинити, Ісус, дорогі. А нам, християнам, дай зрозуміти, в який ми час живемо, що Ти від нас чекаєш, Господь, яка наша позиція, і чим ми маємо займатися в цей останній час. Нам благослови нашу молодь, Господь, тут в Америці, щоб вони були святі і непорочні, щоб молилися, смирялися, свято ходили перед Тобою, Господь, Тарі Бог, Тарі Ісус, і своє життя посвятили для Тебе. Боже наш, благослови, благослови за зібрання до кінця, будь з нами, ми на Тебе надіємося, і Тебе саме дякуємо. Прийми щиру подяку за все, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. А зараз загальний спів, під час загального співу будемо мати матеріальне служення. Ми робимо збір для того, щоб перекрити хоч трохи розходи. Останні всі церкви бере на себе розходи. Так що так само будете мати і після зібрання знову вечерю. Будете разом вечеряти і завтра так само вечором. Хай Бог благословить вас, молодь. А зараз спів, загальний спів і збір. Красна, жизнь и радость,
открыв вранці свої очі. В дивнім небі голубі, в перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог творець, нескінченний Бог отець та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий.
тобою вслід піду, тобі лиш вірю. Незримий мій великий Бог, своїм єством я відчуваю, твою присутність, час тривог, і серце спокій наповняє. Продовж життєвого шляху ти моя сила і надія, і твоїм словом я живу, бо це мій компас для спасіння. Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю. Бо сила імені Твого дає надію, я за Тобою вслід піду, Тобі лиш вірю. Все владя у Твоїй руці, думки таємні, Боже, знаєш, Ти чудо сотворив мені, провини всі мої прощаєш. Я вірю всім твоїм словам, я знаю, що мені потрібно, душою прагну до життя, де житиму з тобою вічно. Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю. Бо сила імені Твого дає надію, я за Тобою вслід піду, тобі лиш вірю. Я довіряю, мій Господь, я довіряю, і без вагань своє життя тобі вручаю. Бо сила імені Твого дає надію, я за Тобою слід піду, тобі лиш вірю. Слава. Что с Иисусом?
нам жить прекрасно, но чего-то ждал. Может, мы теперь ищемся Божий путь и страх. Он дает небу пришедшим жизнь и благодать. За это служение. Слава Господу, братья, сестры, слава Господу. Господь благословил нас до этого времени. И мы благодарим Господа, что Господь позволил нам собраться. Сколько молодежи, сколько братьев и сестер, сколько приехавших, которые руку подняли. Господь и вам помог. Хвала нашему Господу. Господь и нам помог в свое время. Такие железные занавесь была, двери закрытые. Хоть мы уже здесь много, 30 лет тому назад, но никто раньше не думал, что они откроются. И сейчас, братья и сестры, это Божья милость. И это служение – это Божья милость. И то, что мы в этом служении, это также Божья милость. Читаем место Писания, которое представлено сегодня как тема для нашего служения. Это 22-й Псалом, 6-я глава. Послание апостола Павла к римлянам. «Ибо ныне, когда вы освободились от греха и стали рабами Богу, плод ваш есть святость, а конец – жизнь вечная. Ибо возмездие за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вечная во Христе Иисусе Господе нашим». Братья и сестры, давайте обратим внимание на начало стиха 22-го. 22-го, 22 стих. «Ибо ныне, когда вы освободились от греха». Мы освободились от греха? Вот каждый. Давайте проверим себя. Я от греха освободился? Это first step, это первый шаг. Освободиться от греха. Если мы не освободились от греха, а тогда что дальше? Что, если грех живет в нас, что мы будем делать? Мы пели псалом: «Для труда на ниве Божьей мы готовы все отдать». Готовы все отдать? Братья и сестры, Господь употребляет тех, которые освободились от греха. Это тяжело. Вы знаете, беседуя с вами, молодыми мне приходится очень много беседовать. Я стараюсь вас понять. Я стараюсь опуститься на ваш уровень. Вот почему брат и сестра вот так поступили? Почему так сделали? А потом ставлю, а если бы я был на таком, как бы я поступил бы? И знаете, мне вас легче понять тогда. Когда я ставлю себя на ваш уровень. Вот как бы я поступил бы? Когда мне было бы
16, 17, 18, 20 лет. По-другому? Или так само? Или хуже? Братья и сестры, наша задача, как старцев, как служителей, помочь вам, молодежь. Было время, когда братья нам помогали. Да, может, строго с нами говорили. Может, бывало, мы их не понимали. Почему так? Почему братья то требуют, зато говорят? Прошло время, понимаем, переживали за нас. Говорили, беседовали, вещевали, строго говорили, переживали. И уже их нет, но я благодарю Бога за этих братьев. Братья и сестры, Господь им давал на сердце, что нам говорить, как с нами беседовать. И Господь нас хранил. И прошло время, и бывало так, мы с женой сядем, вспоминаем молодость нашу, с детьми, бывает, передаем им, говорим. И когда задаемся вопрос, а то, что братья нам говорили, мы все понимали? Нет, все не понимали. Хорошо, что слушали. Очень хорошо, что слушали. А сейчас понимаем, почему они так говорили нам. Братья и сестры, освободиться от греха – это начало нашей духовной жизни. Там написано дальше, мы читали, ибо возмездие за грех – смерть. Кто не освободился от греха – это проблема, это грех. Дочери Салабата приходят к Моисею и говорят, наш отец умер в пустыне, но он умер не по делу Кореевому, но за свой грех умер наш отец. Сколько сегодня людей, которые вокруг нас живет в этом мире, работаем вместе, учимся вместе с ними, и которые не освободились от греха. Мы видим их действия, мы видим их слова, мы видим их дела, поступки, ихнюю жизнь мы видим. Какое благословение человека молодого, брата и сестры, который освободился от греха. Братья и сестры, как я говорю, нелегко освободиться от греха. Нелегко освободиться, но надо это сделать. За нас никто не сделает. Помогти помогут, но за нас никто. Я должен освободиться от греха. И Господь, когда был на земле, Он много говорил об этом. Он говорил народу, отсеки свою руку. Отсеки свою ногу, освободись от греха, вырви свой глаз, освободись от греха. А почему? Потому что если будет в этом глазу проблема, в озеро огненное попадешь. С рукой, которая хочет что-то брать не твое, с ногой, когда она идет туда, где не надо, заведет тебя в погибель, освободись от нее. Да, Господь не говорил, отсекать, это как аллегория такая, просто оставь это, удали это. Братья и сестры, есть такое выражение, если ты пожалеешь грех, он тебя никогда не пожалеет. Никогда не пожалеет. И сегодня цель наших молодежных служений для того, чтобы мы уехали не такие, как мы приехали, освободиться от греха. Братья и сестры, освободиться от греха, то надо поработить самого себя. Дальше Божье Слово говорит, поработить Христу. Другая тема. Может, когда-нибудь будем говорить об этом, что значит раб Господа Иисуса Христа. Столько сегодня людей, которые указывают, что Господь должен сделать. Утром встают и вечером, Боже, Ты сохрани, Ты благослови, Ты укрепи. Ты...» Братья и сестры, а что я должен сделать? Мне Господь говорит освободиться от греха, я это не делаю, а Господу указывает, что Он должен делать. Или пресвитеру, или диакону, или маме, отцу. А Господь мне говорит, освободись от греха. Пастырь, диакон, проповедник, хорист, регент, пророк, все, братья и сестры, это всем касается. Мне говорящему в первую очередь. Мне тоже легко освободиться от греха.
Нет, нелегко. И краснею, и плачу, но стараюсь освободиться от греха, имея сегодня дерзновение говорить вам, братья и сестры, молодым, как важно сегодня молодежи освободиться от греха. Божье слово говорит: вырви, убегай, умертви, отложи, удались от греха. Победи. И если ты не победишь грех, он тебя победит. Он тебя умертвит. И сегодня, братья и сестры, это слушание, чтобы мы не уехали такими, как я говорил, как мы приехали. Братья и сестры, однажды Господь говорил народу израильскому через Божьих мужей, Неемия, Ездра, когда узнали, что народ смешался с иноплеменниками, молодые юноши брали себе дочерей языческих, дочеря Божьего народу, выходили замуж за юношей других народов. И священник узнал и начал рвать волосы на голове своей. Что делать? Что делать? Господь от нас отступит, потому что мы смешались с языческим народом. И когда увидели, что делали священники и братья, с нас начинается. Когда увидели народ, когда увидели, что делали священники, и подошли, и говорят: есть надежда. Перестань плакать. Одежды разорваны, прах на голове. Есть надежда. Мы освободимся. Мы отпустим жен, мы отпустим детей. Пусть будет так, сказал Господь. Братья и сестры, легко было это сделать? Очень тяжело. Отпустить жен, отпустить детей. Но мы освободимся от греха. Дорогие братья и сестры, сегодня освободиться от нехристианской одежды легко? Это нам слово. Сегодня освободиться от красок – это легко. Сегодня освободиться от ненужных скверных слов, дорогие братья и сестры, юноши и девицы, христиане, те, которые в этом служении, те, которые смотрят и слушают нас – это легко. Освободись от всякого беззакония. Дорогой юноша, девица, освободись от интернета, этих грязных сайтов. Освободись от спиртного, освободись от всего нечистого, от этого мира, от музыки, от пения, не христианского. Освободись от этого. За тебя никто не будет и меня освобождаться. Одному брату, мы с одного города, как-то я беседовал с ним, и он говорит, он жил такую жизнь, знаете, не скажу, что мирскую, но беспечную. И однажды говорит: я вижу сон. Я же впереди Христос. И я к нему хочу подойти, и меня что-то не пускает. Я поворачиваюсь. Говорит: мой телевизор, который в шкафу с поломанной ручкой, держит меня, как цепи привязанные, за цепь держит меня. Я Христу, он меня не пускает. Почему? Не освободился. И говорит, я встал, в страх пришел и освободился от него. Показал ему, где он должен быть. Братья и сестры, сегодня наша задача освободиться, брат, от греха и беззакония, сказать: нет, я больше не буду. Я в этом служении молодежном даю обещание Господу больше не смотреть, больше не говорить, больше не слышать, больше не ходить, больше не брать, больше не посещать те места, которые раньше посещал. Освобождаюсь от беззакония и исповедуюсь этому. Братья и сестры, какое благословение придет, если мы освободимся от греха, если Господь даст нам силы сказать греху «нет». Однажды я говорил в служении: сила сказать «нет».
Это нужна сила, братья и сестры, чтобы сказать «нет» греху, друзьям, беззаконию, сказать «нет». И я знаю, что в этом служении мы делаем такое пред Господом внутреннее обещание. Больше не буду. Братья, дай Боже силы, чтобы мы твердо остановились в этом. Я помню, братья и сестры, когда я выходил из дома пресвитера в первый раз в своей молодости, как тяжело было освободиться. Чтобы вы видели, как брат Виктор шел к пресвитеру, это было интересно смотреть. И шел, и возвращался, и потом решал к другому идти, который лучше поймет, и снова назад возвращался, пока Господь не дал мне силы. Братья и сестры, я понимаю, что это нелегко. Враг старается всеми силами сделать так, чтобы мы не освободились от греха. Он скажет, так все поступают. Он мне так говорил, лукавый, в мыслях. Говорит, да ты лучше того, ты это лучше того, того лучше. Если они в рай попадут, ты тоже. И я себя успокаивал на некоторое время. Братья и сестры, и он сегодня говорит, что ты к пастору пойдешь, он всем расскажет, завтра с кафедры будет проповедовать. Мне тоже так говорили. Да, братья и сестры. Но я помню, когда я просил у Господа силы и пошел к служителю, и открыл свое сердце, открыл свою боль, свою тяжесть. Когда я выбросил все ненужное, и помню, я, наверное, вас говорил в служении, когда я вышел на улицу, посмотрел, солнце по-другому светит, деревья по-другому растут, и изнутри вырвалось слово, только сегодня мое имя вписалась в книгу жизни, освободился от греха. Аллилуйя! Освободился от греха, твоя душа запоет, брат и сестра. Освободился от греха, жизнь поменялась. Отца любишь, мать любишь, друзей. Хочешь доброе дело сделать? Господь вселился в нашу жизнь. Грех ушел, удалилось беззаконие, беспечность, нечистота, разврат и всякое непотребство. Освободились от греха. И если мы освобождаемся от греха, мы стаем рабами нашему Господу. Мы не выбираем работы. Господь нам... Мы готовы все делать, что Господь нам, как раб, все делать, что Господь нам даст. И в этом радость, в этом утешение, в этом благословение. Мы есть, Господь говорит, не рабы, мы дети всемогущего Бога. И чувствует наша душа, и внутренность наша говорит нам, что мы есть дети Божьи. И Господь есть нас. И когда придет Господь, Он возьмет нас к себе. Всех, которые освободились от греха. Братья и сестры, это нужно сделать сегодня. Во время этого служения, после этого служения, не ехать домой с грехом, с беззаконием, когда совесть нам говорит, тебе нужно, необходимо это сделать, а мы говорим завтра, послезавтра. Это враг душ человеческих успокаивает нас. Завтра сделаешь, братья и сестры, а может завтра? А может завтра не придет? А может завтра не наступит? Братья и сестры, Господь не присутствует в этом служении. И милость Божья, и Господь сегодня говорит нам, освободись от греха. Давайте склоним колени, помолим нашему Господу, попросим благословения. О, Дух Святой, аллилуйя. О, хвала Тебе и слава, аллилуйя, Боже. Ты наша надежда и наше упование, Ава Отче. О, хвала Тебе. Величаем Тебя, вечного Бога. Авва, Отче, аминь, аллилуйя, Господи, слава Тебе. Ух, хвала Тебе и слава, аллилуйя. Слава Тебе. Слава Тебе, Господи, аллилуйя. О, Дух Святой, дай нам силы на это.
нашим детям и молодежи. Хвала тебе, Господи, аллилуйя, Боже. Хвала тебе, Господи, слава тебе. Слава тебе. Чудо твое, Господи. Помоги, Господи. Помоги нашим братьям, сестрам, молодежи, старшим, Господи, освободиться от греха, Господи, вырваться от него, и Дух Святой удалиться от него. Ава, Отче, аминь, аллилуйя, Господи, Ава, Отче. Благословение Твое да будет над нами, рука Твоя, милосердие Твое, Господи, аллилуйя. Боже, благослови, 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 Отец, благослови, освободиться от греха, аллилуйя. О, хвала Тебе, слава. Малых и великих, благослови, Господи, Твоим благословением, аллилуйя. О, хвала Тебе и слава, Господи, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, Господи, слава Тебе, аллилуйя. О, хвала Тебе, Господи, честь Тебе, хвала и поклонение, аллилуйя, Господи. Не любовь ли Твоя собрала нас, Господи, в этом доме молитвы? Боже, не милость Твоя, не кровь ли пролитая на Голгофе дала нам жизнь, Господи? И мы благодарны Тебе, Боже дорогой, что мы видим лица друг друга, Боже дорогой. Мы видим Твое и слышим присутствие, Слово, Ты говоришь к нам, Господи. Слава Тебе, аллилуйя. Благоволи к нам, благослови Твою церковь, храни Твой народ, Господи,
Твоей над нами, благословение Твое, рука Твоя, милосердие Твое, Господи, аллилуйя, аминь. Ава, Отче, Господи, чудная Твоя милость, дивная Твоя любовь, Господи, аллилуйя. Ухвала Тебе, аллилуйя. Ухвала Тебе, аллилуйя. Слава Тебе, Ава, Отче. Ухвала Тебе, Дух Святой, аллилуйя. Слава Тебе, аллилуйя. Ухвала Тебе, Дух Святой, аллилуйя. Дух Святой, аллилуйя. Ухвала Тебе, Боже. Ухвала. Доколі будеш в этой нечистоте, ремене глайдис, алфада реминичене. Ибо великий скипетр простерты к жизни твоей на этом месте, говорит Господь, ремене глайдис, ава отче. И если упустишь это время, ремене глайдис, ава отче, то враг воспользуется, ремене галфарайда реминичене. И возьмет сеть свою, ремене галфарайда реминичене, ава отче. И будет великое стенание в жизни, ремене галфарайдис, ава отче. А я говорю тебе, романте клайдис, ава отче, остановись, ремене глайдис, и рассмотри, ремене глайдис, тайны, ава отче, ибо кемене флаудис, хочу жизнь твою благословить, ремене глайдис, ава отче, ремене челеп. Хочу снять эти пута, ремене глайдис, ава отче, который враг наложил на тебя, ремене глайдис, тайны, ава отче, ибо кемен флаудис, тайны. Скажу тебе, народ мой, времени очень мало, кремене глайдис, ава отче. И вот постигнут тревоги, кремене глайдис, ава отче. И постигнут бедствия, кремене глайдис, алфада реминичен. И ты будешь смотреть вокруг, кремене глайдис, и искать, о как бы помолиться, кремене глайдис, ава отче. О как бы услышать голос Духа Святого, кремене глайдис, аминь. А все ее время я говорю, день милости, кремене глайдис, ава отче. И так, если кровь, тайна, ремедичай, поменяешь жизнь твою, говорит Дух Святой, то я изменю план у тебя, ремене глайдис, ава отче, и дам благословение и мир в жизнь, ремене галфарайду, ремедичайдис, ава отче. О, скомен клайды, как много есть обиды в сердцах, ремене глайдис, ава отче. И кейде флаудис стали, и есть души, которые говорят, меня не понимают, ремене глайдис, ава отче. А разве я бессилен, говорит Господь, Господь, кремене глайдис, ава отче, и так склонись пред лицом моим, кремене глайдис, и скажи о жизни твоей мне, крементус, ава отче, а я услышу, говорит Господь, и дам милость, и мир, и жизнь, и радость, говорит Дух Святой, аминь, аминь. Ой, хвала тебе, Господи, слава тебе, слава тебе, Господи, благодать твоя, твое благословение. Аллилуйя, слава Тебе, Господи. Ухвала Тебе, слава Тебе, Господи, слава Тебе, благодарность Тебе за Иисуса Христа, Твоего Сына, нашего Спасителя, за кровь пролитую на Голгофе, слава Тебе, Господи, слава Тебе, Господи, слава Тебе, Ава, Отче, аминь, аллилуйя, Господи, хвала Тебе, помоги молодежи сегодня, и каждое сердце, Господи, скажи Твое Слово и утешение Святого Духа. О, Дух Святой, яви Твою милость, скажи, Господи, Боже, что Ты любишь, Боже, и ожидаешь, чтобы пришли к Тебе, таких, как есть. Господи, освободи за всякого беззакония, греха и нечистоты. Аллилуйя, да будет благодать Твоя и сила
нас, Святого Духа, аллилуйя, аминь, ава Отче, Господи, на народе Твоем, на церкви Твоей, на наследии Твоем, Господи, аллилуйя, как разлитая мира, да покроет она, Господи, сердца молодых людей, Господи, старших всех, которые в церкви Твоей, которые любят Тебя, Господи, Слово Твое, благовеют пред Тобою, Господи, жизнь свою, вручили в Твои руки. Господи, Боже дорогой, благослови, аллилуйя. Ава Отче, аллилуйя. Ава Отче, аминь, аллилуйя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, аллилуйя, аминь, ава Отче, Господи. Дух Святой, аллилуйя. Бог праведный Господь, аллилуйя. Бог хвала Тебе, аллилуйя. Бог хвала Тебе, Господи, аллилуйя. Дух Святой, аллилуйя. Господи, слава Тебе. Бог хвала Тебе, аллилуйя. Дорогой Отец, Твое Слово говорит, где вас двое или трое собраны во имя Мое, там и Я посреди вас. Нас тут не двое, Господи. Все наполняющий, прими эту жертву, Господи, от народа Твоего и от церкви Твоей, Господи. Боже, мы с желанием приехали на это молодежное служение. Боже, поблагодари Тебя за спасение, за Иисуса Христа, Твоего Сына, за Отца и Мать, за здоровье, за мир и тишину, за хлеб и до хлеба, за одежду, которая на телах наших, за кровь, Господи. Слава Тебе! Слава Тебе! Но и нам сегодня Ты направляешь Слово Твое, кому трудно и тяжело, который связал грех. Ты говоришь в Твоем Слове, придите ко Мне, все труждающиеся и обремененные, и Я успокою вас. Слава Тебе! Какое благословение! Какая благодать, Господи, тем, которые освободились от греха! Освобождает от греха кровь Сына Твоего Иисуса Христа, пролитая на Голгофе. Хвала Тебе и слава, Господи! Мое желание, чтобы все, которые на этом служении, которые в этот день, Господи, здесь, в этом доме молитвы, были освобождены от греха и беззакония. Господи, чтобы милость Твоя говорила каждой душе, чтобы дети Твои
наследие Твое. Благослови нас, Господи, чтобы мы стремились к Тебе и были детьми, рабами Твоими, Господи, делали то, что угодно в очах Твоих, и тем прославляли Тебя. Там, где мы работаем, учимся, даже в церкви, Господи, прославляли не себя, но Твое имя. Хвала Тебе, Отец, слава Тебе. Прими эту благодарность, Господи, от народа Твоего, от молодежи. Прими славу, честь и поклонение, Господи. О, если б не Ты, где бы мы были, в каких местах бы мы находились, Господи, но кровь Сына Твоего сроднила нас. И никогда не видя друг друга, мы радуемся, смотря в лица, Господи, нам приятно. Господи, иметь такое родство. И мы называемся братья и сестры. Слава Тебе, Господи! Прими честь, хвалу и поклонение! Вечный Господь, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, молодіж дорогая. Як нам отрадно бачити вас сьогодні в цьому собранні, що ви слухаєте Слово Боже, ібо для многих сердець оцей день не напрасно пройшов, не напрасно. І ви де помните той день, тому що Бог производив в вас роботу свою і кого-то привів до покаяння, кого-то до обновлення, хто-то обновив обіти сьогодні, хто-то освободився від гріха. Но одно хотілося б, щоб ніхто не остався в стороні і з закритим серцем, не познавши сили свободи і сили крові Святого Бога, яка пролита на Голгофі. Так хотілося б, щоб ніхто не остався. Але Дух Святий каже, що ще є такі. Дорогі мої, ми не знаємо, який час ожидає. Одно знаємо, що тривожні времена йдуть для народа Божого і особливо для молодежі, тому що так возвіщає Дух Святий. І многі не готові є. Знаєте, може прийде час, що ці двері закриті будуть. І невозможно буде зійтися, щоб отак прославити ім'я вічного Бога, щоб отак соєднитися. Ніхто не покличе наперед, і нікого не знайдеш, хто би дав тобі совєт якийсь-то. Не буде рядом служителя, не буде рядом того, хто б склонився з тобою і возніс молитву перед лицем Господнім. А вічність перед нами, впереді, і ми з кожним днем приближаємося до неї. Так що Господь да благословить, не оставте ніяк жодного моменту, коли до вас стукає Господь через Слово Своє, і в молитві це чудне общення з Богом, це радость неба, це утішення, яке дарує Господь із милості своєї. Це велике благословення для нас і радость. Хай Дух Святий наповнить, благословить, ще ми будемо мати молитву. Ми помолимося, одна нужда є тут, я її зачитаю для вас. І, можливо, хтось із вас буде мати нужду, ви можете сказати або просто піднімете руку.
Але хотілося б одно, щоб ми, соєднені в любві, благодаттю наповнені, щоб словом оцінили, воно було дороге в житті вашій. Хай Дух Святий наповнить. І одне пожелання прочитаю для вас, щоб осталось у ваших серцях, як прибіжище до Господа. Тому що тут так написано в Посланні до Філіппійцям, 4 розділ і 4 вірша. Каже, радуйтесь завжди в Господі, і я що говорю радуйтесь. Знаєте, і над цим словом хотілося хоч трошки зупинитися. Як радості, де утішення, молодь дорогая, нема більше радості ніде, і ніякого утішення не знайдете, як у ног Христа Ісуса, алілуя. А многим должно взойти на Голгофу і подивитися на розп'ятого, там любов, алілуя. І там істікала святая, пречистая кров, для того, щоб омити, освятити народ особенний, алілуя, ревностний к добрим ділам. Это ви, дорогая молодіж, котра призвав Христос, алілуя, на путь правди, на путь любви і істини. І тому не шукайте радості, бо сама найбільша радость – це со сльозами у ног Христа. Алілуя! Да буде благодать Твоя на вас, і сила Божа да почиет, і Дух Святой укрепить ваше серце, кротость ваша да буде відзвісна всім чоловікам. Господь близько, не заботьтесь ні о чому, но всегда в молитві і прощенні з благодаренням открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Наконец, братья мои, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что добродетель, что достославно и что только добродетели похвала, о том помышляйте, чему вы научились, что приняли, слышали и видели во мне. Это говорит апостол Павел. То исполняйте, и Бог мира будет с вами. Да благословит вас Господь, что вы чули в цей день, что до вас промовляв Дух Святий. Візьміть це слово, тримайте його, і Бог міра буде з вами, що ви навчились. Хай Дух Святий благословить і укрепляє ваші серця міром благодаті любві святої. Ми йдемо до молитви і помолимося, щоб Бог благословив. І помолимося разом за пищу. Порядок я скажу після молитви, а зараз я хочу, щоб ви були готові до молитви. Ви знаєте, як Дух Святий, і благоухання Боже, і чувствуємо присутствие Боже, то тоді так легко і молитися, і славити Бога, і укрепляти словом благодаті. Дорогі брати та сестри, помоліться за мого тата, що Бог оздоровив, він має проблеми із серцем. Дорогі брати і сестри, можливо, хтось має нужду, піднесіть руку свою. І Бог бачить вашу руку і знає вашу нужду. І тому хай Господь благословить і прославний буде з благоговінням і чистим серцем станем перед Богом для молитви. Алілуя, алілуя, слава, слава тобі, Господь. Ибо чудна благодать Твоя і милость Твоя, раманаудес каткламенагета раманаглойдес. Алілуя, рамене койдес камен, Боже, яка велика милость Твоя, яке велике благословення і отрада раманаудес кам. Господи Боже мой, благодарю Тебе, славлю Тебе, ібо велика благодать Твоя і милость Твоя, рамене бере раудес кемен. Алілуя, Господи, потому прибудьте з нами. Благослови, Господь, приготов серця к битве, раманаудес кемен. Господи, потому що враг востає армен аудес камен, но ти сила наша народа, рамен аудес камен, ти сила для молоді. Боже, хай слово Твоє вселяється обільно, алілуя,
і місто благодаті, Кремена Глаудес. Господи, щоб вони бачили перед собою Тебе, розп'ятого Рамана Глаудес, воскрешеного грядущого Рамана Балалаудес Камен, Армара Раудес Кеткаламена Берарайдес Камен, Арбіре Родесу Фарбіте Рамана Глейзем. Алілуя, як от радно з Тобою бути, хвалити Тебе, Христос Господь, Боже, алілуя, алілуя, слава, слава Тобі, Христос. Боже мій, і потому Твоя благодать добітає в серцях цих юних, Христос Господь. Владика Боже, ми благодарні Тебе, ми восхваляємо ім'я Твоє святоє за кожну душу, Христос. Боже, за цих юнаків і дівчат, які наповнили цей дом молитви. Господи, хвала Тобі, ето достояння Твоє. Господи, Боже мій, ето подвиг Твій. Слава Тобі, Христос, слава Тобі, Боже мій! І бо Ти не один раз стукався до їхніх сердець, Боже, і Ти приготовив цей день і подав піщу, Рамалаудес Кемен, яка страва піща, Рамалаудес, Господі! І я благодарю Тебе, Господі, славлю Тебе, Боже мій, тому що Ти чудно обходив словом благодаті Твоєї кожне серце, Ісус, даби їх смягчити, даби єлей не оскудівав, алілуя, і отдати їм чисте, світле одежди, з якими пойдуть навстречу жениху, алілуя, коли Ти прийдеш, Боже, слава Тобі, Боже, Господи, я благодарю Тебе за тих, котрих Ти обновив, котрим дав твердої основання сьогодні, Боже мій, Ісус, хвала Тобі, Боже, слава Тобі, Ісус, ібо велика милость Твоя простерта, і длань Твоя, Рабалаудес, Господи, даби дати благословення і благодать свою відкритим серцям, амінь. Кесту фарпатара балаудес. Господи, потому благослови Господь всіх. Може, хтось безпечно провів цей день. Господи, може, хто-то не воспользувався милостю Твоєю. О, Господи, дай ще їм возможність, Господи, дай їм возможність, стукай до сердець, щоб вони відкриті були для Тебе. Боже, кому треба взойти на Голгофу і глянути на рани Твоїх, Рамалаудес, ібо там побіда і свобода від гріха. Амінь. Алілуя, Рамелеберегераудес, ібо тільки во Христі побіда і сила оттуда ісходить. Амінь. Господи, дай їм воспользуватися ще милостю Твоєю і благословенням, і благодаттю Твоєю, котру Ти продліваєш ще. Господи, Боже мій, ми не знаємо, чи зможемо ще зібратися в такому количестві і при такій благодаті і свободі, яку даруєш для народа Боже, щоб народ Твій укріплявся силою Святого Духа. Алілуя! І готовився к временам, котрі враг подимається, Рамалаудес. І Дух Святой возвіщає о том, що времена і зміняться. О, Господи, Боже мій, дай готовність, амінь, щоб одітися во все оружие Твоє, і бути готовими, Господи, Боже мій, на всяке сраження. Боже мій, ібо наша брань не проти крові плоті, но проти духов злоби поднебесної. І так благослови, освяти, благослови цю нужду, Христос Господь, яка, Боже, ось тут записується, Боже мій, і ті, хто піднімали руки, Роман, Господи, благослови, і дай отвіти Твої, і совєти Твої, і дай благодать Твою, Христос, і зцілити серце, Христос. Боже, о Боже, діти, просять Тебе, яви милость Твою, хай Твоє ім'я прославиться там, алілуя. Господи, благослови! І ось перед нами ще буде ця їжа. Благослови! Освяти, Христос Господь! І дай народу Твоєму приймати з благоговінням, дорожа і прославляє ім'я Твоє вічного Бога. Господи, благослови всіх благословенням неба і утішенням Святого Духа, даби все було з любов'ю во ім'я Ісуса Христа. Тобі честь, слава, хвала, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа
і любов Бога Отця, до єднання Святого Духа, нехай буде всіма нами. Амінь. Присядьте, брати і сестри. Я хотів би звернутися до всіх вас таким словом, що Бог напитав вас. І я прошу вас, пильнуйте, щоб ви не розтратили того, що вам Господь дав. У ваші серця благословення Боже, тримайте його. Це милость, це благословення. Тримайте в своїх серцях, щоб ваші сосуди не були, знаєте, такі розбиті, щоб вони могли тримати, хай Дух Святий наповняє вас і радість дарує. І як будете десь на ночлегі, хай Господь благословить вас, поступайте мудро, і хай Бог благословить і буде з вами. Тримайтеся правди Божої. Порядок зараз буде такий самий, як і зранку був, або ж в день. Всі будете проходити на цей коридор, і тудою будете проходити і набирати собі їжу. І хай Господь благословить. Так само, як нагадували браття, беріть стільки, скільки вам потрібно, з мудростю і уваженням. І браття пройдуть так само у ці двері, і пропустіть їх першими. Вони ще, мабуть, будуть мати такий трошки аналіз цього дня. Хай Господь во всьому устрояє. І благословення Боже да почиє на всіх вас. Так хочеться, дивлячись на вас, знаєте, щоб прощення до Господа, щоб ні одна душа не погибла, щоб ні одна душа не попала во власть врага, дух чоловічий, який тятує. А тому тримайтеся руки Христа, а із руки Христа ніхто не похитить. Це надіжно. Да благословить вас Господь. Благословений хор із Сакраменто, вони будуть в Ровенській так званій церкві, там, де старший пастор Василь Стрежеус, вони будуть там служити. Останніх всіх запрошуємо до нас зранку, не проводьте десь байдужий час. Ідіть таку церкву, яка дійсно має благовіння перед Божим лицем, коли будете посещати інші церкви, там, де ваші родичі, ваші друзі, можливо, о, хай Бог благословить всіх вас. А вечором знову на цьому місці, це буде заключне служення, кінець конференції. Ми будемо ще раз переживати Боже благословення. Так що, велком, значить, на 10 часов ранку ранкове зібрання, скрізь по церквах, і вечірнє на 5 годин вечора знову. На 5 годин вечора, о 5 сюди, велком, хай Бог благословить вас. Так що, Боже благословення вам. Коли будете роз'їжджатися так само, будьте дуже обережні. Те, що брат Коля сказав, на ніч, акуратно, гарно себе ведіть там, де ви знаходитеся. І саме головне, майте Божий страх. Розумійте, ми ходимо не перед братями, не перед людьми, не перед батьками, перед Богом. Бог бачить нас, так? Так що Боже благословення. А зараз, так само, як казав Коля, будемо мати вечерю. Ще раз кажу, цініть пищу, куди йде нас Господь. Сьогодні маємо ізобілля, сьогодні мирне небо, сьогодні час спокійний, цініть цим, дорожіть і дякуйте Богу. І не викидайте пищу в гарбіж, хорошо? Наберіть стільки, скільки вам треба, достатньо всім пищі. Так що всі... Ви будете насичені, не будете голодні. Добре? Все, з миром Божим, Боже благословення вам.